Основний напрям моєї діяльності під час повномасштабного вторгнення – це обстеження пошкоджених об'єктів культурної спадщини. Тому будь-які взагалі наміри в напрямі збереження об'єктів – це мій пріоритет. Ми зараз знаходимося, можна сказати, в епіцентрі влучання ракетного. Це було в липні, а з іншого боку будівлі, якщо обійдемо, там ще другий був ракетний удар, це був жовтень. Ну і внаслідок цього удару, який був тут, ми бачимо, що обвалилася оця вся стіна. І обвалився оце найгірше, що величезна стіна спортивної зали, актової зали. І внаслідок цього тут утворився такий масштабний завал. Рештки, які вже не представляють цінності, засипаємо в воронку. А те, що представляє цінність, от, власне, воно на піддонах. І ви бачите, що тут, ну так, на скромну оцінку, близько 50 кубометрів цегли. Це цегла, які понад 150 років. Так, у нас є половинки, є цілі і є декоративні елементи. Тобто вони можуть бути або незвичайної форми, або більш вузькі, або на деяких є там знаки, позначки, відбитки, щось цікаве. А так, в принципі, ми з початку грудня щодня тут працювали. Ну, різна кількість людей. Тут не лише архітектори, тут величезна кількість людей дуже з дивних професій. Хтось щодня ходить, хтось там раз на тиждень, хтось прийшов лише один раз, але понад 50 людей у нас тут побувало. Роботи відновилися цього тижня. Цей тиждень я майже весь проходив. Я зараз на канікулах, мені робити нічого, тому вирішив щось поробити. Тим паче ось така цікава робота, чому б ні. Мені скинула подруга пост в Інстаграмі, що будуть роботи від громадської організації, розбір завалів і типу зберігання автентичності будівлі. Щось таке. І я зацікавився, я цікавлюсь урбаністикою, історією, тож мені це цікаво стало. Його можна покласти до... Ладно, воно вже не виглядає як це. До побачення. Ми живемо у війні і, звісно, хочеться вірити, що більше такого не буде, але, на жаль, ми розуміємо реальність і можливі інші прильоти. І важливо, щоб була ця спільнота, яка готова буде приїжджати, розбирати. Спільнота, яка побудована саме на цінностях, для яких важливо робити щось для свого міста. Тому дуже приємно спілкуватися з такими людьми. Бо коли ми зустрічаємося тут, окрім основної задачі, яку ми виконуємо фізично, ми часто спілкуємося. І це дуже єднає, це дуже теплі відчуття, за які я особисто дуже вдячна. Київ, Львів, вони так само страждають від ударів по культурній спадщині, і з цим треба працювати. А державні органи, муніципальні органи, вони не мають поняття, як що з цим робити. Якщо буде новий обстріл, стався, завал, то щоб хтось прийшов і з розумінням, з чим він працює, міг попрацювати на об'єкті. Ідентифікувати цеглу, стара, нова? Ну так, зміг би, точно. Ну, вже око намічено, так скажемо, на це. Ця цегла більш суцільна і більш міцна. І я зараз спробую. Бачите, ця цегла сучасна, вона менш міцна і легше розсипається. Тому що зараз стіна вона майже ціла, не враховуючи цього фрагменту, що валився. Але через те, що з даху в нього зверху затікає вода, вона потрапляє в шви між цеглою, замерзає, розривається і воно руйнується. Зараз питання, як і усіх, пошуку фінансування на ці роботи. Є певні складнощі, тому що, перше, Харків, ми всі знаємо, наближена зона, і повністю відновлені роботи ніхто не готовий фінансувати. Я сподіваюся, що принаймні на консерваційні роботи ми влітку знайдемо кошти. Працюємо з цеглинками, які були створені людьми 150 років тому в Харкові, харківцями, для того, щоб побудувати навчальний заклад для Харкова. Це реально круто. Торкає. Проєкт «Друк», я долучився до нього, мабуть, з самого дитинства, коли я ходив тут навколо цієї будівлі і спостерігав її занепад. Мабуть, все моє життя, я постійно проходячи повз, я так чи інакше був долучений до пошуку її майбутнього.
Це взагалі типографія, яка була збудована в кінці 19 століття. Для Харкова це визначний об'єкт, тому що такого обсягу, такого розміру у нас більше друкарень немає. Наша робота полягала в тому, щоб якомога більше зберегти автентично, і створити комфортні умови для того, щоб тут можна було розвивати ті мистецькі проекти, які плануються. Окрім підвального приміщення, зараз завершуються роботи в приміщенні театру «Очерет», який на першому поверсі знаходиться. Не може театр, який існує всього лише рік, на виключно ентузіазмі акторів зробити цей ремонт, це неможливо. Але директорка Анастасія сказала, все можливо, і ми почали працювати. У мене взагалі до цього ремонту підхід такий, я прийшов туди вперше, побачив, скільки треба зробити, і кожен раз, коли я приходжу на нього, я забуваю все, що зроблено, щоб кожен раз дивуватись, вау, тут вже зовсім інший простір. Театр «Очерет», йому зараз 2 роки, тобто він, в принципі, такий молодий. Ми зараз працюємо над тим, щоб відкрити своє власне приміщення. Це така перша фізична точка нашого театру. Ми стали нещодавно резидентами культурного центру «Друк», і зараз ми підготовлюємо такий перший етап ремонту, коли ми вже можемо зробити першу виставу, перший івент саме у цьому приміщенні. І віддалі, щоб простір був театральним. Зараз ми на тому етапі, що ми знімаємо повністю покриття цегли, потім ми будемо білити стелю, в ідеалі покрити її у чорний колір, також зробити дерев'яну підлогу. Наразі ми свого приміщення не маємо, репетируємо в різних місцях, ми змушені також грати в різних місцях, але от нарешті творча нежить і друк нам надали можливість тут створювати власний простір, але приміщення сире не готове, тож ми змушені все робити своїми силами, тобто змушені працювати, заробляти на ремонт приміщення. От вже поставлені тут вікна, батареї, тут можемо світло. Це все завдяки нашим колядкам, нашим виставам, які збирають, в принципі, гроші. Тобто, все очевидно. Просто гроші заробляються з вистав, потім вистави будуть приносити гроші вже в нашому приміщенні. От і все. Взагалі у нас на ремонті працюють і режисер, і директор, і всі актори, тобто всі, хто якось залучені до театру «Очерет». І цікавим і корисним це є тому, що я, наприклад, навчилася забивати цвяхи, хоча я ніколи цього не вміла робити. Таке ком'юніті в плані реставрації театру, і люди нам допомагають, і це дуже цінно і класно. І також наші актори там на фоні, вони теж працюють. Не, может без страховки поработать. Что, молоточки? В принципі, ви самі можете побачити приміщення, ремонт капітальний необхідний. Що приблизно ремонт може ще зайняти? Приблизно в кінці січня ми плануємо вже починати тут репетиції, репетиційний процес. Це коли приміщення можна буде прибрати до адекватного стану, щоб в ньому можна було займатися. А щоб довести його до стану, коли можна глядача пускати, я думаю, це ще, на мою думку, місяці 3-4, півроку більше. Сприймаємо нашу культуру, нашу історію через якісь знакові місця. Тобто є розрекламовані туристичні локації, а решта території, здається, що вона порожня. Але це абсолютно не так. Дійсно, ця змита, припорошена і неочевидна. Але вона скрізь є. Це треба розкривати і доносити людям цінність власної історії.